чи так довго реалізовувався проєкт? Що за фінансування? Ну, по-перше, були стрімки в коштах. Тому що спочатку була одна сума заявлена, потім, коли почали робити проєкт, вже коли звернули до спеціалістів, до тих, хто буде робити даний проєкт, з'ясувалося, що цей проєкт коштує втричі більше. Ось. І коли ми йшли згоди з приводу ціни, вже повністю є ціна, повністю реалізація, то він реалізований на 1 400 000 гривень.